пошуках безпеки та спокійних ночей. Українці, які змогли виїхати із-під обстрілів, шукають прихисток на Заході та в сусідніх країнах. Наприклад, до Львова за 15 днів війни прибуло вже 200 тисяч українців. Ще стільки ж розмістилися в області. Переселенців із усіх регіонів України львів'яні поселяють у себе вдома, в театрах, школах, дитячих садках, де тільки можна, адже місця в готелях та хостелах закінчилися ще в перший день. Проте ресурси Львівщини для допомоги біженцям потрохи вичерпуються. У той же час «Укрзалізниця» продовжує призначати додаткові евакуаційні потяги, які прямуватимуть до Львова з Харкова, Києва, Дніпра, Одеси. Такими темпами школи Львова відкриються не скоро, адже вони стали домівками для багатьох переселенців. Крім того, начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький наголосив, що поки львівський регіон знаходиться далеко в тилу, вони повинні якісно та швидко доставляти необхідні харчі, ліки, речі першої необхідності та амуніцію українцям та воїнам у регіонах, де триває активна боротьба із загарбником. Тому кількість блокпостів на Львівщині зменшать у понад 5 разів – із 544 до 100. Це дозволить відновити логістику для доставки продуктів у крамниці та інші потреби людей.